Всім привіт, наші слухачі. Ще 3 хвилинки, та ми будемо починати зовсім швидко. В нашому ефірі буде Білл О'Хенлон. Пару слів скажу, що це один із найближчих учнів Мілтона Еріксона. Людина, яка написала чи 40 книг, чи 50 книг. Стосовно психотерапії та роботи з гіпнотичним навіюванням. Та декілька років тому він завершив своє викладання гіпнозу та психотерапії та поїхав на Карибські острови, сидить там та створює пісні і грає на гітарі. Під час початку року цього я сконтактував з ним та пробував його витягнути на якісь навчальні програми. Він сказав, що зараз він нічого не преподає, не викладає. Він був у мене в подкасті. Ми десь 1,5 години при невеликій публіці просто розмовляли о психотерапії, о його життєвому шляху. Він нічого не вкладав. Та перед конференцією я йому написав та запропонував виступити. Та я думав, що він не буде викладати, але він погодився вийти в ефір. Це людина, яка не викладає зараз вже. Він погодився вийти в ефір, і це дійсно дивовижна людина. У нього унікальний голос гіпнотичний, дійсно унікальний. Та дійсно, якщо ми беремо людину, яка все життя займалася гіпнозом, та змусимо її співати пісні, ці пісні будуть дуже гарні. Він є в Фейсбуку, Білл О'Хенлон, і на його сторінці ви можете бачити дуже багато пісень, дуже гарних, які він грає на гітарі. Та під час подкасту він навіть заспівав. Я думаю, сьогодні він не буде співати. Він буде нам речі інші, думаю, викладати. У нього багато напрацювань стосовно роботи з травмуючим опитом, експірієнсом. Та я думаю, що ви в праці з ним дійсно побачите працю унікального майстра, які я думаю, зустрічаються досить рідко. Дійсного мастера гіпнотичної мови. Екатерина, а ви готові, так? Зараз я... I'm ready. О, супер. Я приєдную Білла до нашої конференції зараз. Так, хвилинку, та він буде з нами. Hello, and hello, Brian. Hi, Bill. Hello, good evening. Hello. Hello. Біле, я вітаю вас на нашій конференції, яка присвячена праці стосовно військової травми. Bill, welcome to our conference, which is dedicated to the work on war traumas. І я вже представив тебе нашим учасникам та розповів історію, що ти майже все життя працював гіпнотерапевтом та написав 40 чи 50 книг стосовно психотерапії. I have already told our participants about you. I told them that you have worked all your life in neurological linguistic programming, NLP, and that you have already published 40 or 50 books about that LNP. Та я розповів публіці, що ти вже завершив викладання, але ти вирішив все-таки приєднатись до нас та прочитати цей майстер-клас.
Невзираючи на те, що ти більше не викладаєш. I have also told the guys that you have already finished teaching, but you still decided to join us and to participate in this conference and share your knowledge with us. Ми дуже цінимо цей жест від тебе. And we do appreciate this gesture from you. Також я розповів публіці, що ти зараз в свій час працюєш з музикою та створюєш музику та вірші. I have also told them that you are working on creating music and writing lyrics as well. Біле, група вже майже зібралася, ще будуть люди, які будуть продовжувати приєднуватись. І я гадаю, що ти можеш починати зараз наш клас, і ми слухаємо тебе і те, що ти будеш нам розказувати. Bill, the group is already completed, but there may be some people who will join a bit later. But I think that we can start and you can start talking and sharing your knowledge with us. All right, thank you. Thank you, Katerina, for translating as well. I appreciate it. You're welcome. Дякую вам всім. And I just wanted to acknowledge my old friend and good friend, Brian, who is here from France. And nice to see you, Brian. Брайан, ви з Франції, і ви в Франції. Дуже радий, Біл, вас бачити. Я дуже радий вас бачити тут. Maybe you don't need the translation, I just don't know. Look at yes. Cool, Brian. Old man guitar with guitar. With guitar, yeah. We have lots of things in common. NLP, and we were in a program called EST, and we both play music now. So. В нас багато спільного, тому що ми разом працювали в НЛП, досліджували цю сферу також музиці разом. Вони мають дуже багато спільного. Yes, thank you, Vladimir, for inviting me. You're right, I am retired from psychotherapy, but I have a soft spot in my heart for Ukraine. Дякую, що запросили мене. Так, дійсно, я вже не займаюсь своєю справою, психологією, але все одно, Україна в моєму серці. So, I've sent some slides ahead for anyone who wants them, and Vladimir can make them available to you so you can have a summary of my talk. Я також надіслав слайди Володимиру, тому він може їх поділитись ними, щоб ви могли поглянути на мою роботу, на те, про що я буду говорити. So when I first started as a psychotherapist, trauma wasn't as recognized as it is these days. Коли я починав свою роботу як психотерапевт, то травма, вона мала трішки інше значення, ніж вона має зараз, психологічно. Вона по-іншому трактувалася. But through the years, more and more information came out about the after effects of people going through serious and difficult trauma. Але з роками починало з'являтися більше інформації про те, як люди відчувають себе, які вони вже відчувають на собі ефекти психологічних травм. And while everyone had an individual response, there were patterns that we noticed when people had gone through terrible experiences and survived them. Загалом кожна людина індивідуально реагує на травму, але все ж таки були виділені, виокремлені якісь патерни, які були одні для всіх людей. Якісь подібні патерни поведінки тих, хто зіштовхнувся зі складною травмою психологічною. The bad news about recognizing trauma is that everything started to be called trauma in psychotherapy, even things that weren't quite as serious.
Справа в тому, що зараз травмою, психологічною травмою називають дуже багато речей, і інколи навіть ті речі, які не можна трактувати як травму, їх теж трактують як травму. Тобто дуже важко визначити психологію, що є дійсно травмою. And it started to be believed that anyone who went through serious trauma really never recovered or got over that trauma. І зараз дуже поширена така думка, що ті, хто зіштовхнулися з травмою, вони просто не в змозі пережити це, або просто не в змозі вже позбутись наслідків травми. Тобто панує така думка. And the other thing that concerned me was that there developed mainly one idea of how to recover from trauma or how to get better from trauma. І те, що мене дійсно турбує, це те, що винайдений лише один засіб, як подолати травму, як пережити її. That it would take years and that you needed to relive the experience again and again to resolve trauma. Говориться про те, що подолання травми займає роки, і знову ж таки ми її переживаємо і переживаємо ще раз і ще раз для того, щоб її подолати. Some ideas and beliefs developed about trauma, and I'm going to talk about 2 or 3 of those before I get to the main part of my presentation. І перш ніж я скажу про головну частину моєї презентації, я хочу трішки поділитись інформацією, яка більш детально скаже про те, що таке травма. One belief is that all people who suffer from trauma develop post-traumatic stress disorder. That was one belief. Перша ідея, яка була, говорила про те, що люди, які постраждали, тобто які пережили травму, в них розвивається посттравматичний синдром, тобто наявність посттравматичного синдрому. There's a good amount of research that says most people who go through trauma do not develop post-traumatic stress. Але справа в тому, що є дослідження, які говорять про те, що більша частина людей, які були травмовані, вони не мають посттравматичного синдрому. Actually, of course, everyone is affected by trauma, but they don't necessarily develop a disorder because of it. Звісно, кожна людина, вона травмується, відчуває на собі наслідки травми, але оцей посттравматичний стан не у всіх людей розвивається. The second belief that I want to challenge is that people who develop post-traumatic stress can only resolve it by going through therapy. Інша ідея, яку я ставлю під сумнів, говорить про те, що всі люди, які зіштовхнулися з травмою, мають пройти терапію. Yes. Many people resolve trauma without going to therapy. They have their own natural healing abilities and support systems that help them resolve trauma. Але справа в тому, що у кожної людини є природні, здібності, природою закладено так, що людина може і сама подолати травму і все, що може виникнути після неї. Тобто можливий механізм самозцілення. There's some research that says that there's a steep decline in the symptoms of post-traumatic stress over the first 12 months or 1 year after the trauma happens. You mean decline, yes? Yes. Є дослідження, яке говорить про те, що в перші 12 місяців після травми спостерігається, як вам сказати, таке згасання, спад емоційного травмування, тобто спад травми, ефектів травми. And then a more gradual decline over the next 6 years of those post-traumatic problems. І потім протягом наступних 6 років теж йде спадання ефекту цієї травми, але воно вже йде більш поступово і більш повільно. But I will say that the people who sought therapy for trauma recovered much faster than people who didn't seek therapy. Але те, що я маю зазначити, це те, що люди, які проходять певне лікування, вони швидше долають
синдроми, які виникають після травми, ніж ті, які не звертаються по допомогу і роблять це самостійно. And the third belief that I want to challenge about trauma І третя ідея, яку я ставлю під сумнів, яка стосується травми, is that the only way to resolve it is through long-term abreactive therapy, that you relive the trauma, as I was mentioning. That's the only way to resolve it, is the idea. you mean that to relive it once again? Or, Yeah, the only way to resolve it is to go through long-term therapy and relive the experience again and again. І ще одна така ідея, яку я теж дуже ставлю під сумнів, це той підхід, який говорить про те, що щоб подолати ефекти або якісь негативні явища після травми, це довгий процес, коли ми працюємо над цією травмою, переживаємо її ще раз, і тобто це займає дуже багато часу, і це треба знову переживати. Це я теж ставлю під сумнів, цей підхід. So today I'm going to give you 4 alternate ways to resolve trauma. Тому сьогодні я покажу вам 4 альтернативні способи подолання травми, допомоги людям після травми. The first one I'll call future pull. Pull, like something's pulling you to the future. Перший підхід, який називається тяга до майбутнього. Тобто щось, що вас буде спонукати тягнутись до майбутнього, прагнути потрапити в майбутнє. Тяга до майбутнього, я б так сказала. The group U2, the rock group U2 has a song called Stuck in a Moment. And most people who are traumatized seem stuck in a moment in the past. Є навіть така пісня, назва якої перекладається «Той, який застряг в якомусь моменті». І люди, які переживають травму, з ними відбувається саме те саме. Тобто вони якби застрягають в моменті цієї травми психологічної. So this approach is the exact opposite. We're inviting people into a future in which they've moved on from the trauma and they've healed. Тобто в цьому підході, що ми робимо? Ми запрошуємо людей до майбутнього, до якого вони вже дійшли, і в якому вони пережили цю травму, і в якому вони зцілилися від цієї травми. I first learned this approach from Milton Erickson. Саме цей підхід, я вперше дізнався про нього від Мілтона Еріксона. He had a hypnotic technique that he called the crystal ball technique. В нього була техніка гіпнозу, яку він називав кристальний шар, техніка кристального шару. Або кулі, кристальної кулі, кришталевої кулі. In which he would have people envision their future in a crystal ball while they were in a hypnotic trance. І коли він працював з людьми саме з цією технікою, коли люди були в гіпнотичному трансі, він просив їх уявити їхнє майбутнє в кришталевій кулі. He would have them envision a scene where they had come back to visit him 1 year after therapy was completed successfully. Він пропонував їм уявити, що нібито вони прийшли до нього відвідати його, до нього на сеанс вже через рік після терапії, тобто рік після того, як була ця травма і терапія. And then he would ask them to tell him how they had healed and what changes they'd made through therapy and in the year after therapy had ended. І він їх просив розказати їм про те, як вони зцілилися, що змінилося саме від моменту, коли вони вже закінчили терапію і минув рік. Тобто, як рік після терапії. Що відбулося в їхньому житті, як вони зцілилися. And often they would have better therapeutic ideas than he could have come up with on his own because they knew the best way for themselves to heal. І справа в тому, що вони в результаті такої роботи пропонували йому методи зцілення, ідеї, як їм можна зцілитись і одужати, і вони були зовсім іншими, такими навіть, яких він сам собі не міг уявити для цих пацієнтів.
All he was doing was help them evoke their resources to resolve their own traumas. Все, що він робив для них, тобто він допомагав їм віднайти і уявити ці ресурси, які їм допоможуть подолати травму. То вони робили це самі. I heard the psychiatrist Viktor Frankl tell a story one time about the time he was in the Nazi concentration camp. Я також чув історію, яку розповідав психіатр Віктор Франкль, яка трапилась з ним, коли він сам був в концентраційному таборі. Мається на увазі Віктор Франкль. Yes. This was in the months before World War II was over. Це було за місяць до того, як закінчилась Друга світова війна. It was a freezing winter in the camp, near the camp where he was being held in Austria. Це було в Австрії, і це була зима, було дуже холодно, саме в тому таборі, де він утримувався. And Frankl and some of the other prisoners were being marched outside the camp to repair a bridge that had been blown up by the Allies. І саме Віктор Франкль і також група інших ув'язнених, вони були відправлені для того, щоб полагодити міст, який був зруйнований військами союзників. The clothes that the prisoners were wearing were too thin for that freezing winter. Але справа в тому, що, на жаль, вони були дуже легко вдягнуті для такої зими, тобто одяг був не теплий. And food was running short at the camp, especially for the prisoners who would get thin soup with maybe 1 or 2 peas. They had not enough nutrition. І справа була в тому, що їжа закінчувалась в таборі, особливо для в'язнів, і вони отримували лише якийсь суп там з якимось горохом або ще чимось, і цього, звісно, такого харчування було недостатньо для людини. And Frankl had been sick right before he was told to go march out in this cold, snowy field to fix the bridge. І ще гірше того, Франкль перехворів перед тим, як саме його відправили на вулицю в холодну погоду лагодити міст зруйнований. And all of a sudden he began to cough, and one cough led to another, and he dropped to his knees because he was so ill. І справа в тому, що він почав дуже сильно кашляти, і навіть йому довелося впасти на коліна, тому що кашель був занадто сильний, і людина була ослаблена, фізичний стан був слабкий. And one of the Nazi guards became enraged and went over and began to beat him with his club. І один з наглядачів, який був в таборі, він підійшов до нього і почав його бити палицею, яка була в нього. And Frankl thought to himself, I can't get up. I'm going to die here in this field. І Франкль, Віктор, він подумав сам до себе, що я не маю сил піднятись, тому, скоріш за все, я саме загину в цьому полі. I thought God was keeping me alive because I had a purpose in this life, but I guess here is where I die. Він подумав собі, що, мабуть, Бог зберіг мені життя, тому що в мене була якась мета, але зараз, мабуть, от той самий момент, коли мені вже час помирати. When all of a sudden, he was no longer in the field in Poland anymore. Але раптом в той момент він відчув, що він вже не був в цьому зимовому полі в той момент. He was vividly imagining himself standing at a lectern in post-war Vienna giving a lecture. Тобто в той момент він відчув, нібито він був в Венеції і він давав лекцію. Тобто людина себе побачила в іншому місці, в Венеції, читаючи лекцію. This is a lecture he had imagined many times giving. І справа в тому, що він дуже часто уявляв, як він проводить і читає саме цю лекцію. This time he imagined an audience of about 200 people listening in rapt attention. І в цей самий раз він уявляв, як аудиторія в нього там близько 200 людей, і вони з цікавістю слухають його. Hearing him talk about the psychology of meaning. І він читає лекцію про психологію
психологію значення, важливості. During this imaginary lecture, he told the story of the day he almost died back during the war. І саме під час цієї лекції він розповідає історію про те, як він майже загинув під час війни. How he was in the field and couldn't find the strength to get up. Як він був в полі і йому не вистачало сили для того, щоб підвестися. But then, like a miracle, he found the strength to get up. І тоді відбулось диво, тому що в нього віднайшлася сила фізична для того, щоб піднятись. Meanwhile, in the field, his body got up. Таким чином, якимось дивовижним чином, його тіло піднялось, він підвівся. He kept imagining this amazing lecture that he was giving all the time that he walked out to the work detail and all the time he walked back to the camp. І справа в тому, що він далі уявляв собі, як він читає цю лекцію, тобто все в деталях, в той момент, коли вони працювали, і в той момент, коли вони вже повертались до табору. And as he laid down in his bed in the concentration camp, he imagined getting a standing ovation from 200 people. І в той момент, коли він вже повернувся і зміг лягти в ліжко, яке було в нього в таборі в концентраційному, він уявив, як слухачі цієї лекції аплодують стоячи. Тобто він зриває овації. When I heard him tell that story, he got a standing ovation from 7,000 people. Do you mean when you Yeah, I heard him tell that story many years later, and he got a standing ovation from 7,000 people. Ага, і справа в тому, що вже коли він давав насправді таку лекцію, то йому аплодували 7,000. 7,000 людей під час лекції. Yes, and he had stepped into a future in which the trauma was gone and resolved. Тобто він фактично він перейшов в майбутнє, де вже не було цієї травми, травма була позаду, він її пережив, і його майбутнє було. And he'd used that future to pull him out of the difficult present to make it through one of the most difficult moments of his life. І саме оця ідея про цю лекцію, вона дала йому сили просто відволіктись і пережити найтяжчі моменти в його житті. That's why I call this method future pull. Тому я називаю цей метод як тяга до майбутнього. Or sometimes I call it the Viktor Frankl strategy. Або інколи я називаю цей підхід як стратегія Віктора Франкла. Some years later, I met a psychiatrist from the UK, from England. Через декілька років я також зустрічав психіатра з Великобританії. And she was talking about a teenage girl she was working with who was very difficult. Вона розповідала про свою пацієнтку, дівчинку-тінейджера, з якою вона працювала, і ця пацієнтка була дуже складною. This girl had been abused when she was younger. Ця дівчина зазнала травм, коли вона була ще досить маленькою. And she'd grown into a very angry teenager. І, відповідно, ця дівчинка, вона перетворилась на дуже злого підлітка. She dressed all in black and she had big boots and she just seemed angry all the time. Вона вдягалася в чорне, в неї були такі величезні ботинки, і вона була такою дуже злою. And she refused to go to school. Вона відмовлялась ходити до школи. And no one could make her. Її ніхто не міг змусити. She'd seen a lot of therapists and no one had been able to help. Вона також вже відвідувала на той момент багатьох терапевтів, але ніхто не міг їй допомогти. Finally, she was sent to see this psychiatrist that I knew. І нарешті її відправили до цього психіатра, з якою я саме спілкувався, яка розказувала її історію. And all the other therapists had tried to get her to talk about her past and her feelings, but she would just clam up and refuse to speak.
Справа в тому, що всі попередні психотерапевти, вони намагались обговорити з нею, що сталося з нею, намагались якось, щоб вона розповіла свою історію, але вона в той момент просто блокувалась і, відповідно, не розповідала, що трапилось, як трапилось з нею. So this psychiatrist said, you've talked to everyone about your past, but I'm not interested in that. I want to talk about your future. Але ця психотерапевт, вона сказала, що добре, з усіма іншими терапевтами ти розмовляла про минуле, але мене цікавить твоє майбутнє. Where do you imagine you'll be in your future? Де ти уявляєш себе в своєму майбутньому? And the girl immediately changed her demeanor from this to a big smile and said, I think I want to be a beautiful princess who helps people. І в той момент дівчинка змінилась, тобто вона навіть свою позу змінила, від такої, вона посміхнулась, і вона сказала, я хочу бути принцесою, яка допомагає іншим. І вона посміхнулась, відповідно. She said, okay, how would you help people? І лікар запитала, добре, а як би ти допомагала людям? She said, I would be a social worker. Дівчинка відповіла, що я би була соціальним працівником. So the psychiatrist said, okay, it's now 10 years' time and you're a social worker. Тоді психотерапевт сказала, окей, пройшло 10 років і ти соціальний працівник. Where did you earn your degree in social work? Where did you earn, yes? Yeah, what university did you earn your degree? Який університет ти закінчила? Уявно, так? Який університет ти закінчила і де ти отримала свій ступінь? Yes. She mentioned a university that she knew that she thought she would have gone to. Дівчинка уявила собі інститут, до якого вона би вступила. Then the psychiatrist said, well, 10 years ago, you were out of school and refusing to go to school. How did you get back in school so you could ultimately go to university? В той момент психотерапевт сказала, добре, але зараз ти не ходиш до школи, ти відмовляєшся навчатись, але тобі ж треба все ж таки закінчити школу, і в твоєму майбутньому ти вступаєш до університету. І закінчиш його. She said, I had a psychiatrist who helped me. І на це дівчинка відповіла, саме для того я маю психотерапевта, який мені має з цим допомогти. She said, how did the psychiatrist help you get back in school? Психотерапевт запитала, добре, але як психотерапевт може допомогти тобі повернутися до школи? She said, instead of lecturing me or trying to get me to talk about my feelings, she just listened to me for 2 or 3 sessions, and then we called the school to see if I could get back in. І дівчинка сказала, добре, психотерапевт просто має мене терпляче вислухати, можливо, там під час 2 або 3 сесій. Після цього я все ж таки зможу проговорити все, що я хочу, і в кінці кінців піти і повернутися до школи, до мого навчання. After 3 sessions, the girl said, I think it's about time we call the principal of the school and get me back in school, don't you? Після 3 занять дівчинка сама сказала, окей, я думаю, що нам треба подзвонити директору школи, як ви думаєте? The psychiatrist went with her to the school and said the girl was brilliant. She talked her way back into school and promised she would go to school and do her studies. І психотерапевт, вона також поспілкувалася з людьми в школі, і відгуки про дівчинку були такі, що вона повернулася до школи, вона спілкується з людьми, навчається, і це було просто вау. It was now many years later, and that girl had become a social worker, although she didn't go to the particular university she thought she would. І ця дівчинка, вона стала соціальним працівником, хоча вона не вступила до саме того університету, про який вона говорила, але вона ж все одно отримала цю професію. So to me, those are 2 good examples of using the future to resolve past trauma. Тобто для мене оці 2 приклади, вони ярко ілюструють те, як потрібно людині, як можна подолати травму, впоратись з нею.
I saw a sign one time and it said, there's a reason that the rear view mirror in the car is smaller than the windshield. Одного разу я також бачив такий постер, на якому було написано, що, мабуть, є причина для того, що дзеркало заднього виду, воно набагато менше, ніж переднє в машині. So how do we use this idea in therapy? Because not everyone is going to want to be a social worker or give big lectures in the future. Most of our clients have much smaller ambitions. Отож, як ми можемо використовувати цю техніку? Тому що не всі люди хочуть бути соціальними працівниками або давати величезні лекції. Більшість людей, вони мають набагато менші амбіції. One of the methods that I use is what I call problems into preferences. Одна з тих методик, яку я використовую, яка називається проблеми в преференціях. So when people talk about their problems, I reflect in an empathic way, but I changed the problem into a desire, what they want in the future instead of what they don't want. Справа в тому, що коли люди розповідають про свої проблеми, я концентруюсь на тому, що я хочу, щоб вони уявили, що їх чекає в майбутньому, і щоб вони концентрувались не на своїх проблемах. Can you just specify it a bit? You want them not to concentrate on their problems, but to concentrate. Well, I'll reflect. I'll give an empathic summary of what they've said, but I'll change it into the future. I'll give you an example after this. Yes. Я намагаюся їх більш сфокусувати на їхньому майбутньому, щоб вони подумали саме про майбутнє. Тобто я розмірковую над тим, як можна всі ці їхні проблеми, їх подолання уявити в майбутньому. So, for example, if I was seeing a couple and they said, we're arguing all the time. Наприклад, якщо я бачу пару, яка говорить, ми сваримось весь час. I might say, so you'd like to get along a lot better and argue less. Тобто я говорю, добре, це говорить про те, що вам би хотілося в майбутньому менше сперечатись, але краще розуміти одне одного. They've talked about the past and I've talked about the future. То вони говорять про минуле, а я говорю з ними вже про майбутнє. Or if I had a client who was harming themselves, cutting themselves. Або, наприклад, коли в мене є клієнти, які завдають самі собі шкоди, і, наприклад, ріжуть самі себе. I would say, so you'd like to find a way to handle your feelings without hurting yourself. Я говорю їм про те, що, можливо, вони б хотіли знайти інший спосіб подолати їхні емоції без нанесення шкоди самим собі. So continually through the conversation, when they talk about the past, I try and reflect it in a future statement. Справа в тому, що постійно, коли люди говорять про їхні проблеми в минулому, я намагаюсь їх перенести в майбутнє і трішки якби переорієнтувати, змінити їх погляд на це. So if a person said, I have all these nightmares and it's disturbing my sleep. Наприклад, уявимо, що людина говорить, в мене кошмари, і це заважає мені висипатись, спати. I might say, so you'd like to be able to sleep through the night and not have these nightmares. Тобто я кажу, значить, ви би хотіли спати спокійно всю ніч без кошмарів. Or if a client says, I'm so depressed, I can't get out of bed most mornings. Або, наприклад, якщо клієнт говорить, я в такій депресивному стані, пригнічений, що я навіть не можу вилізти з ліжка вранці. I might say, so you'd like to have a little more energy and get up more quickly or more days out of your bed.
Тоді я кажу, ну, це значить, що ви би хотіли мати більше енергії і вставати, ну, при піднятому настрої більшість ваших ранків, найчастіше. And I do this through the whole conversation. And often by the middle of the conversation, people are feeling more hopeful and they're dwelling less on the trauma than on the possibilities. І я намагаюсь говорити про це, ну, під час всієї розмови. І дуже часто вже до середини розмови люди дійсно усвідомлюють, і вони вже менше розмірковують про минуле, але вони вже концентруються на майбутньому. And I suspect many of you know another technique that I also learned from NLP and from Dr. Erickson. Я думаю, що багато з вас знають ще іншу техніку, яку використовують в НЛП і яку також використовував доктор Еріксон. Which is called positive expectancy talk. Яка називається розмова про очікування позитивного, тобто розмова про позитивні очікування. Again, if a client was talking about cutting herself, Знову ж таки, якщо, наприклад, пацієнтка говорить про нанесення шкоди собі, про те, що вона, ну, сама ріже себе, якби поріже I себе. might say, so you haven't been able to stop cutting yourself yet. Я говорю їй, що, значить, виходить, що ви не спроможні були до цього моменту припинити наносити собі шкоду. And in NLP, this is sometimes called sleight of mouth. What do you mean? Sleight of mouth, like magicians use sleight of hand to make something disappear. This Це is називається фокуси язику. Фокуси язика. Да, Так. фокусы, то есть он, как маг, использует не движение рук, да, чтобы показать фокус, а магия слов. So I might say before you stop cutting yourself, I want to learn a little more about what goes on when you feel you have to cut yourself. І в цьому випадку я говорю про те, що перш ніж ти припиниш наносити сам собі шкоду, я би хотів почути про те, як ти що ти відчуваєш після того, як ти вже нанесла собі шкоду. But because I've said before you stop cutting yourself, there's an expectancy that they will stop cutting themselves. Але оскільки я вживаю це слово перед тим, то є очікування того, що людина все ж таки припинить наносити собі шкоду. Or I might ask, after you stop cutting yourself, who will be the most surprised, you or somebody else that knows about this? Або я можу сказати, наприклад, після того, як ти припиниш наносити собі шкоду, хто буде більше здивований? Ти сама або хтось інший? So again, I seed these expectancies through language, through our conversation. Знову ж таки, я бачу ці очікування в процесі розмови і використовуючи, певні слова, використовуючи мову. Okay, just one more on this method, the future pull method. Ще одна річ про цей метод, який називається тяга до майбутнього. I sometimes ask my clients to write a letter to themselves from 1 year or 5 years or 6 months or 10 years in the future. Інколи я прошу своїх клієнтів написати листа самим собі через рік, через 6 місяців, через 5 або через 10 років після терапії. Sometime when they've resolved the trauma and they've gotten through it successfully. І інколи вони дійсно переживають всю цю, тобто задача яка? Уявити, що вони успішно пережили цю травму. Describe to themselves that future self is going to write your present self a letter and describe how you got there to that better future. І саме ідея така, що нібито людина пише вже з майбутнього, з перспективи майбутнього, і вона пише листа собі
теперішньому. І саме в цьому листі людина описує, як вона подолала травму, що вона змогла досягти. Тобто це як перспектива, людина пише нібито з майбутнього в минуле. All right. So the second method of these alternative approaches to resolving trauma is what I call reconnection. Наступний, другий підхід, який я використовую, я називаю reconnection. Do you mean like connect again? Yeah, connect again, yes. Тобто перевоз'єднання, тобто коли ми по другому разу або ще раз з'єднуємось. One of the things that characterizes what we've learned about post-traumatic stress is that people disconnect. They dissociate and disconnect. Справа в тому, що ми знаємо про цей посттравматичний синдром, що в результаті нього людина нібито втрачає контакт, вона від'єднується. They disconnect from some parts of their experience, their memories, their feelings, their sensations. Вони хочуть нібито від'єднатись від певної частини їхнього досвіду, від їхніх спогадів про цей досвід, від їхніх емоцій, від їхнього сприйняття цього досвіду. They disconnect from those that are close to them, maybe their friends or family or their spouse. Вони намагаються від'єднатись від людей, які близькі до них, від рідних, від чоловіків, від жінок, від друзів. And sometimes they disconnect from the bigger meaning of life, religion or spirituality, God. What does it all mean? And they lose their sense of meaning. They disconnect. Інколи вони настільки стають від'єднаними, що вони навіть від'єднуються від Бога, від духовності і взагалі від самого значення життя. Тобто вони від'єднуються від всього. There was some research done a while ago when there were the 9/11 attacks in the United States when they flew the planes into the towers. Також проводилося дослідження, яке базувалось на тому, що, пам'ятаємо, там 11 вересня, коли літаки атакували вежі-близнюки. They expected very large rates of post-traumatic stress, but that didn't occur. Очікувалося, що в результаті таких травматичних подій буде надзвичайно велика кількість людей з посттравматичним синдромом, але цього не сталося. And when they studied it, they found out that when it's a shared trauma and people come together in the wake of trauma, it's somewhat preventative of post-traumatic stress. І в результаті от саме дослідження цього випадку було з'ясовано, що коли люди об'єднуються в результаті травми, коли вони розділяють, діляться своїми емоціями, то це їм допомагає, і в такому варіанті в них вже не виникає цього посттравматичного синдрому. There was a study that was done studying the after effects of survivors of an earthquake in Armenia. Також було дослідження, яке проводилось з людьми, які вижили після землетрусу в Арменії. Those people who were alone during the earthquake versus the people that were with other people, the people who were alone had higher rates of post-traumatic stress than the people who were with other people during the earthquake. Зробили якби таке, дослідили, як відреагували на цей землетрус люди, які під час землетрусу були одні, і серед них дійсно були люди з посттравматичним синдромом. І дослідили реакцію людей, які під час землетрусу не були одні, а були з іншими людьми. І в них оцей посттравматичний синдром не розвинувся. Тобто у тих, які були в групі. There was another study that was done in cognitive therapy where they used the same techniques to treat trauma one-on-one in individual therapy and in group therapy. And the people in group therapy recovered much quicker than the people in one-on-one therapy. В когнітивній терапії теж проводили щось подібне, тобто вони займалися з людьми, які пережили травму самі, і вони з ними займалися індивідуально, щоб подолати ефекти травми, і вони одужували повільніше.
І також проводилися заняття з людьми в групі, і там люди одужували набагато швидше під час групових занять. It's one of the things that gives me hope for Ukraine, as terrible as the experiences that you've gone through there. The country seems to have pulled together in a way that could support people to have less post-traumatic stress. І от саме, якщо ми говоримо про Україну і ситуацію, яку ми маємо тут, я сподіваюся, що саме той факт, що люди об'єднуються, допомагають одне одному, допоможе нам пережити це все і не мати так багато людей з посттравматичним синдромом. You're doing an amazing job, Katerina. Thank you. Thank you. All right, so the third approach is pattern change. Третій підхід – це зміна патернів. What we've noticed about trauma is that in the after effects of trauma, people keep repeating some part of their experience that derived from the traumatic experience again and again. It's like a train going around and around on the same track, never leaving the track, never leaving the circle. Справа в тому, що ми визначили, що люди, які пережили травмуючі якісь події, вони нібито подорожують в потязі, який рухається по колу. Тобто вони постійно переживають цю емоцію, і те, що відбулося, цей емоційний стан, тобто він повторюється. Вони нібито рухаються по колу. The same thoughts go through their mind, the same feelings come through their bodies. Ті самі думки їм приходять в голову, вони відчувають ті самі відчуття. I once worked in a treatment center for alcoholism. Одного разу я теж навіть працював в центрі, який займався лікуванням людей з алкогольною залежністю. And we had group therapy there. І там ми проводили групову терапію. And one time, one of the patients, one of the clients in the group therapy said, I've been married to 5 alcoholics. You mean 5 times? 5 times. I've married 5 different people who are alcoholics. І один з присутніх сказав, що я в своєму житті одружувався 5 разів, і вони всі були алкоголезалежні жінки його, всі 5. She said, my father was an alcoholic and I just seemed to keep getting in those relationships. It was she. Yeah. Це була жінка, так, тобто вона виходила заміж, виходить 5 разів. Всі її чоловіки були алкоголезалежні, і її батько, він теж був алкоголезалежним. She said, what's more amazing is that 2 of those men did not drink when I first met them. І її дивував цей факт, і що було ще більш дивним, це те, що 2 її чоловіки, вони не вживали алкоголь до того, як вони познайомились з нею. We sometimes have an amazing ability to recreate the traumatic situation in our present lives, bring that pattern in again and again. Тому що справа в тому, що в нас є дивовижна така здібність, що ми можемо відновлювати, якби, ці травматичні патерни, які були з нами. Тобто те саме з цією жінкою відбувалося. So this intervention, this pattern change interventions involves finding what the pattern is that repeats within the client or around the client and changing that pattern in some way. В чому полягає цей метод? Треба з'ясувати, виявити цей патерн, і цей патерн, який є в самому клієнті, або якщо цей патерн створюється самим клієнтом з оточуючого середовища, треба виявити його і зробити все, щоб знищити цей патерн або зламати його якось. Again, there's part of NLP that's called pattern interruption. Знову ж таки, в НЛП є така річ, як приривання патерну. There are really 3 ways to do this pattern change. Є 3 способи, як змінити цей патерн, як змінити патерн. One is to challenge the old pattern and disrupt it in some way.
Перший – це якось зробити, якимось чином зробити виклик для існуючого патерна і таким чином розірвати його, The пошкодити. second one is to help them develop a new pattern in place of the old pattern that doesn't work. Наступний варіант – це розвинути новий патерн замість старого, який не працює. And the third way is to reach back into the past and find a pattern from another place in their life or area in their life that works better and help them bring that forward into the present and the future. І ще один варіант – це знайти інший патерн, який спрацьовував в їхньому житті або в якійсь іншій ситуації, і взявши той патерн, взяти його і використати саме в теперішньому. One time I was working with a woman who binged on food and made herself vomit, bulimia. Одного разу я працював з жінкою, в якої була булімія, тобто вона їла, а потім вона штучно викликала блювоту. And she told me she did this every night for hours. І вона сказала, що вона робила це щовечора, і це тривало годинами. Тобто їмо і блюємо. And I asked her, has there ever been a time when you felt you were going to do it, but then for some reason did not do it? Він запитав її про те, що чи були коли-небудь такі моменти, коли вона збиралась от робити це, але щось приходило їй на думку і спиняло її, щоб не робити це. At first she said, no, I always do it. Спочатку вона сказала, ні, я завжди це роблю, я завжди так роблю. So we went on and talked about some other things, but about 20 minutes later she said, wait, there was one time. Ми продовжили розмовляти, і хвилин через 20 вона така каже, о ні, чекайте, все ж таки був одного разу такий момент. One of my new friends showed up in my house unexpectedly, and I was about to binge and vomit. Це було одного разу, коли її новий друг завітав до неї неочікувано в гості, а вона якраз збиралась блювати. I quickly put my food away and answered the door, and she came in and we talked for a few hours. Тобто я відставила їжу, добре, все це припинила, я запросила подружку, і ми почали розмовляти. Ми розмовляли годинами. And I asked, after she left, did you go ahead and binge and vomit? And she said, no. І після того, як ваша подруга пішла, чи ви поїли і знову пішли блювати, вона каже, ні, я не робила цього. And I said, how do you explain that? Я в неї тоді запитав, а як ви тоді можете це пояснити? She said, I think sometimes I have bad feelings and I'm just trying to distract myself from them with binging and vomiting. Вона сказала про те, що я так, коли я маю якісь негативні емоції і переживання, то я саме тоді їм і And when my friend came, she distracted me and I had better feelings when she left. І справа в тому, що коли моя подруга побула зі мною, поговорила, після того, як вона пішла, в мене вже були більш позитивні емоції. Більш позитивні стани. So I asked her to try an experiment that the next time she felt she was going to binge, would she call a friend and talk to that friend for 15 or 20 minutes before she binged? Я їй запропонував зробити наступну річ. Тобто кожного разу, на майбутнє, коли вона збиралася знову робити те, що завжди їсти, і все це штучно вибльовувати, я їй запропонував, подзвони своїй подрузі і поговори з нею хвилин 15-20, і подивися, який буде результат. And she told me that when she tried it, she only binged 3 times the next week instead of every day. І коли я їй запропонував зробити так, вона зробила так і сказала, що от цього тижня я вже, наприклад, переїдала там лише, і блювала лише 3 рази, не цілий тиждень, як завжди, а лише тричі. So just for time purposes, we're going to move to the 4th method that I wanted to talk about resolving trauma. І зараз просто з міркувань часу ми перейдемо до 4-го підходу. I call this approach inclusion and permission. Inclusion, permission. Yeah. Inclusion bringing things together and in, and permission, it's okay. I'll talk about it.
Yes. Inclusive or inclusion? Like, Either one. That's good. Whatever word works. я би так сказала, четвертий підхід – це якби ключний дозвіл, тобто дозвіл, який в себе включає щось. When I first... Go ahead. Inclusive – це як включний, all-inclusive – все включено, permission – дозвіл. Тобто, чи робить цей переклад сенс? Чи... Може, дозвіл на включення, вибачте, ні? Може, це інклюзивний дозвіл? Типу, інклюзивний, як дозвіл на слабкість? Можливо, так. Can it be like some permission for you to have some... Возможно, в транзактном анализе это называется родительское разрешение. Just for me, you know, Или разрешение более значимого лица. просто для мене, щоб правильно це інтерпретувати. Давайте я його запитаю, хай він трішки пояснить, тому що inclusive – це як включний, permission – він пояснює, що так, це як дозвіл, дозволяти щось. Тобто, окей, зараз я запитаю, sorry, can you please be more specific for me to I'll give you some examples and it will make more sense. to make it sense, because guys, they just offered some translations, but just for us to be precise. Yeah. When I first learned hypnosis from Milton Erickson, Коли я вперше почав вивчати гіпноз від Мілтона Еріксона, I realized he had a very different approach from traditional hypnosis. я зрозумів, що його підхід був зовсім інший, на відміну від традиційного підходу. The kind of hypnosis he did was very permissive. Just a second, what do you mean permissive? Ага, Well, тобто в нього був гіпноз дуже такий permissive, який... Дозвільний. Так, дозвільний такий, не знаю, ніжний. Дозвільний, розрішаючий. От є дозвільний гіпноз, окей. Okay. Дозволяючи, не дозвільний. Дозволяючий гіпноз. Добре, дякую. Instead of saying you will go into trance, Замість того, щоб сказати, ви погружаєтесь в транс. your eyes will close. Your eyes are closing. Ваші очі закриваються. You will feel very relaxed. Ви відчуваєте себе дуже розслабленими. Erickson would say, you can leave your eyes open or you can close your eyes, whatever's better for you. Еріксон говорив, ви можете закрити очі або залишити їх відкритими так, як вам буде зручніше. You don't have to go into trance and you can go into trance. Вам немає необхідності входити в транс, або ви можете увійти в транс. You might go into a light trance, a deep trance, a medium trance. I really don't know. Ви можете ввійти в легкий, в середній або в глибокий транс. Я насправді не знаю. You can go anywhere you need to go in trance. Ви можете потрапити куди вам завгодно для того, щоб ввійти в транс. Your eyes may close as you go into trance, or they may stay open. Ваші очі можуть закритись, коли ви впадете в транс, або вони можуть залишитись відкритими. Go into trance right now, or you can wait a little while and go in at your own rate and your own pace. Ви можете впасти в транс прямо зараз, або ви можете поступово входити в транс у вашому власному ритмі. When I began to use this approach with my clients that have been traumatized, Коли я почав використовувати саме цей підхід з моїми клієнтами, які були травмовані, they would tell me, you know, that first part of the trance when you're giving me all those permissions, that felt so healing to me for my trauma. і вони почали, пацієнти, говорити про те, що та перша частина трансу, коли ви нібито даєте мені дозвіл увійти в транс, тобто так, даєте вибір, можете входити, можете не входити, то коли ви проводите його в такій манері, це для мене є дуже зцілюючим. I would say things like, you don't have to remember and you can remember. Я також, наприклад, говорю, що ви можете пам'ятати або можете не пам'ятати. It's okay to feel numb and you can feel the feelings. Також ви можете
переживати емоції, або ви можете якби заніміти, не відчувати нічого. Це не страшно. And after a while, I realized this is the trauma treatment. It's bringing in the missing pieces that were so frightening or that were pushed away by the trauma. І з часом я зрозумів, що це також допомагає одужати, тому що це також якби вносить якісь почуття, які людина могла приховувати, проявляти або не проявляти. So I think there are 3 levels of inclusion or permission. Тобто я також вважаю, що є 3 отакі рівні, на яких я можу давати такий, дозвіл, скажімо так. The first one is just to give permission for people to be as they are, feel as they do feel, and validate that. Перший рівень – це дати людям можливість бути такими, як вони є, відчувати те, що вони відчувають, і оцінити це, оцінювати це. You can, and I'm talking about giving permission for feelings, sensations, anything inside the body, not necessarily for actions. Я говорю, що саме я даю їм дозвіл на переживання якихось емоцій, почуттів, сприйняття того, що відбувається з їхнім тілом всередині, не про якісь події, які відбуваються зовні, не про що, що ззовні відбувається. So it might be, it's okay to feel so sad or so discouraged that you want to kill yourself. But I wouldn't say it's okay to kill yourself. Замість того, щоб сказати, немає нічого страшного в тому, що ви хочете себе вбити, я кажу, що це нормально, якщо ви занадто засмучені або занадто у відчаї що ви занадто засмучені, або що ви у такому відчаї, що ви хочете вбити себе. Тобто це нормально. It's okay to feel very angry. Тобто нормально, коли ви дуже злитесь на щось. But I wouldn't say it's okay to hit someone. That's an action. Але я не скажу, що це нормально, якщо ви когось вдарите. Тобто тут вже дія в нас є. So there are 2 kinds of permissions in this first level of inclusiveness. І на цьому рівні є 2 види дозволів. It's okay to, and then the second kind is you don't have to. Перший – це нормально, а другий – ви не повинні. It's okay to remember, and you don't have to remember. То можна сказати, це нормально to remember. Yes, it's okay to remember. Нормально пам'ятати, або ви не повинні пам'ятати. It's okay to feel sad, and you don't have to feel sad. Це нормально, якщо ви почуваєтесь, якщо вам сумно, і ви не повинні почуватись сумно. And the second level of inclusion is inclusion of opposites, things that seem in conflict, but you make room for both of them. І наступний рівень – це коли ми говоримо про речі, які є просто протилежними, але це нормально, коли ви їх поєднуєте, тому що з'являється також ще простір для інших варіантів. It's as if 2 parts of the client are trying to get through a small door and they get stuck. Це нібито як 2 частини пацієнта, вони намагаються пройти в невеличкі двері, і саме в цей момент вони застрягають. And I'm trying to make a double door so that both sides can fit. І я намагаюся створити для них подвійні двері, щоб обидві частини могли зайти. So I might say you want to live, you want to live and you want to die. Тобто я можу сказати так, наприклад, ви хочете жити і ви хочете померти. You want to give up and you want to keep going. Ви хочете здатись і ви хочете продовжувати. I'm giving permission for 2 things. You can be upset and okay at the same time. Тобто я даю дозвіл їм відчувати, переживати зовсім протилежні речі. Тобто ви можете бути сумними і ви можете бути в порядку. So it's this and this rather than this or this and this. Тобто це нібито ми даємо дозвіл на те, що може бути і це, замість того, що ми робимо опозицію, або вибір, або це,
або це, або опозиція. And then the third kind of permission is exceptions, or the third kind of inclusiveness is exceptions. І є ще третій такий нібито рівень – це прийняття. Exceptions. Like we accept something, yes? Like exceptions. No, exceptions, it's like There is no you always binge except when you don't. You always cut yourself except when you don't. Ага, винятки, коли ми говоримо про винятки. So I'm really interested in those moments when they were depressed and somehow they got out of bed and did something. Those are the moments of exception, and I want to create a picture that's more complete than I'm depressed and I'll never not be depressed. Тобто на цьому рівні я беру таку концепцію винятків, що мається на увазі. Наприклад, людина зазвичай почувається депресивно, але раптом щось стається, і в якийсь конкретний момент вона почувається щасливою. І тут я намагаюся з'ясувати, що їй надає оце почуття щастя. Тобто ми дивимося, в яких виняткових ситуаціях змінюється її настрій. So you mean here, for example, when a person is depressed all the time, but suddenly one day that person is totally elevated and happy. Or there's a moment in a day when they're better. Yes, I want to find those moments of exception where I never get along with anyone. And so now you're telling me you have one friend, but you never get along with anyone. I want to know about that one friend and how you made that one friend, even though you never get along with anybody. Тобто тут знову ж таки поясню ці виняткові моменти, скажімо так. Тобто є якийсь патерн, людина, наприклад, ні з ким не може нормально спілкуватись, але хоп, є якийсь друг або якийсь знайомий, з яким людина хоп і легко починає спілкуватись. І я саме намагаюся віднайти оцей винятковий момент, який є винятковим. So this is a presentation I usually give in 6 hours, so I've tried to make it a lot shorter, and Katerina has done an amazing job translating. You want to just tell them that, and then one more thing. Тобто це презентація, зазвичай вона триває 6 годин, але зараз я спробував зробити її такою більш компактною. So in the time that we have left, Vladimir has asked me to do a little trance with the whole group. And so I would invite you to just experience this as you do. So we'll do some trance, and Katerina will do her best to translate. Ну і зараз, на той час, який в нас залишився, було прохання від Володимира провести сеанс трансу для групи. Тому, ну, якщо ви не проти, ми можемо це зробити. Я буду перекладати. And in this trance, I will try to include these 4 elements that I've talked about as part of the ways of resolving trauma. І саме в цьому трансі я буду використовувати усі 4 підходи, про які я говорив. Okay. So you don't have to go into trance with this experience, and I invite you to. Вам не потрібно входити в транс з цим досвідом, але я вас запрошую. And you can just let yourself be exactly where you are. There's no right way or wrong way to do this. Ви можете дозволити собі знаходитись там, де ви знаходитесь, тому що немає вірного або невірного способу зробити це. If you've been in trance before, you can find the ways that are best for you to go back there. Якщо ви вже раніше були в трансі, то ви можете використати саме ті способи, які вам дозволили це зробити тоді, і тобто зараз ви можете теж повернутися до того стану, який ви вже переживали. If you've never been in trance before, it's okay to be a little wary or a little worried maybe it won't work for you. Якщо ви ще до цього ніколи не були в трансі, то якщо у вас є певні хвилювання, то це нормально. But I think trance is a natural experience which we all experience through our lives in smaller ways.
Але я думаю, що транс – це природні явище, яке всі ми переживали в нашому житті. Просто це був не настільки глибокий транс, скажімо так. Maybe when we're very focused on work or a game or a conversation and time just disappears. Можливо, колись ми були дуже сконцентровані на роботі, або на якійсь грі, або на розмові, і в цей момент час просто зникав для нас. That's a kind of a trance. Це теж вид трансу. Maybe you've driven the same route to work every day and you don't really notice where you've driven or how you've driven, but you got there safely. That's a kind of a trance. Можливо, під час того, як ви їхали на роботу, ви не слідкували за дорогою, ви не знали, як ви доїхали до роботи. І це теж можна фактично назвати трансом. So I think we all have experience of trance in the past. Тож я думаю, що у нас у всіх так чи інакше був досвід трансу в минулому. And you can draw on your own experiences of those trances to go into the trance that I'll invite you to now. І тому ви можете використати досвід минулих таких, скажімо, трансів для того, щоб війти в транс зараз. You don't have to go in any more deeply than is right for you. Ви можете входити в транс так глибоко, як це, наскільки це комфортно для вас, підходяще для вас. And you can go just as deeply as is right for you right now. Тобто ви можете зараз входити в транс так глибоко, як це комфортно для вас саме зараз. Настільки глибоко, наскільки це комфортно для вас саме зараз. I think it could be interesting to imagine having a conversation with a friend some years from now. Можливо, це буде для вас цікаво уявити, як ви розмовляєте з другом, але в минулому, декілька років в минуле. Talking about the difficult time back when the war was happening. І ви розмовляєте саме про складності, про складні часи того моменту, коли розпочалася війна. And how you made it through that time. Як ви справились, як ви пережили ті часи. How you were both surprised at the terrible things that happened and the wonderful things that happened between you and other people. І ви можете описати, наскільки ви були здивовані жахливими подіями, які сталися з іншими людьми, з вами, і в той час, наскільки вас здивували гарні події, які відбулись у вас та у інших людей. And the undiscovered strengths that you found within yourself during that time. Ви також можете описати стан, коли ви віднайшли в собі сили в той момент, щоб подолати ту ситуацію. And how you somehow found a way І як to ви give yourself, go ahead, якимось чином знайшли спосіб to give yourself permission to feel all that you felt. І ви також дали самі собі дозвіл почуватись так, як ви почувались. And to not feel at times, to go numb. І водночас не відчувати, ви дали собі дозвіл водночас не відчувати емоцій, просто заніміти. To remember and to remember to forget. Щоб запам'ятати і щоб забути. And to forget to remember the things that it was important to forget to remember. І щоб can you just say it once again? To remember. Forget to remember the things that it's important to forget to remember. Як ви забули запам'ятати ці речі, які були для вас важливими, і запам'ятали, щоб забути. And to learn to recognize І навчилися впізнавати the patterns in your life that work, патерни в вашому житті, які працюють, the patterns within yourself that work, патерни всередині вас, які працюють.
the patterns out in the world and the world around you that work. Патерни в світі, які навколо вас, які теж працюють. And to learn to challenge the patterns that don't serve you well. І щоб змінити ті патерни, які не спрацьовують для вас. The inner patterns and the outer patterns. Внутрішні патерни і зовнішні патерни. And to find a way І щоб знайти спосіб to heal the divides within you, to bring in the pieces that you had to push away to survive. щоб зцілитися і скласти докупи ті шматки, які вам довелося, на які вам довелося розбити все всередині, щоб вижити. The feelings, the sensations, the memories. Емоції, сприйняття, відчуття. And to do that at your own rate and your own pace, І ви можете це робити у власному ритмі, in a way that's right for you. таким чином, який є правильний для вас. In a way that's as unique to you as your fingerprints. Таким чином, таким способом, який є для вас унікальним, так само, як і відбитки ваших пальців, які теж є унікальними. That no one else could do or would do in the way that you do that. Ви робите це таким способом, яким ніхто інший не зможе це зробити. What we know from knowing about people healing is that healing can occur. Що ми знаємо про зцілення людей, це те, що зцілення може відбутись. And that you can give yourself permission to heal as much or as little as you need. Що ви можете дати собі дозвіл зцілитись настільки, наскільки ви самі собі можете це дозволити. In your own way, in your own time. Ваш час і вашим власним способом. And that there is no right way or wrong way to have gone through this experience. Немає якогось правильного або неправильного способу, щоб подолати, щоб пережити цей досвід. Whatever you experience, as far as I'm concerned, just the right experience. Досвід, який ви проживаєте, настільки, наскільки я це знаю, це правильний досвід. When I learned from Milton Erickson, Коли я навчався і вчився в Мілтона Еріксона, he had a different view of the unconscious mind. в нього був інший погляд на підсвідоме. Instead of Freud's idea that it was a frightening place of all these primal and sometimes violent urges, Замість погляду, який був у Фрейда, який вважав, що підсвідоме – це якесь темне місце з якимись прихованими речами, інколи місце, де може виникати якесь насильство. Erickson thought of the unconscious mind as a storehouse of resources and abilities and strengths. Еріксон, він говорив про те, що підсвідомість – це склад, на якому ми можемо знаходити ресурси. Like the body knows how to heal a cut when the body gets cut and send the right chemicals and blood cells to that place. Так само, як наше тіло знає, як вилікувати поріз, тобто воно знає, які мікроелементи потрібно відправити в місце порізу, як наші клітини крові знають, що саме туди треба, тобто як наше тіло здатне самостілюватись. The unconscious mind knows what resources to draw upon for healing, healing emotions, healing trauma, healing anything that needs to be healed psychologically. Так само наша підсвідомість
вона сама знає, що нам треба зцілити. Вона має ресурси для того, щоб зцілити наші емоції, почуття, травми в психологічному розумінні. So you could just allow your unconscious during this experience and after this experience Ви можете дозволити своєму підсвідомому під час цього досвіду і поза цим досвідом to do what it needs to do to help you heal in the ways that you need to heal, move on in the ways that you need to move on. Тобто ви можете дозволити своєму підсвідомому зробити все, що потрібно для того, щоб зцілитися і рухатися далі. And to trust yourself at the deepest levels. І щоб довіряти самим собі на найглибшому рівні. Knowing that the changes can go on beneath the conscious level as the days and the weeks and the months go on after this experience. Знаючи, що на рівні, який йде підсвідомим, з днями, які будуть проходити з часом, буде відбуватись зцілення і будуть відбуватися зміни. And now at your own rate and your own pace, even if you don't think you've been in a trance, І зараз у власному ритмі, у власному темпі, навіть якщо ви думаєте, що ви не були в трансі, you can find a way to complete this experience in a way that's right for you. ви можете знайти спосіб, щоб завершити цей досвід таким чином, який є зручним для вас. And at your own rate and your own pace, taking about 1 or 2 minutes of clock time. І у вашому власному ритмі, темпі, ви можете почекати 2 хвилинки. You can finish up this experience and bring yourself back to the present time, present place, to you and your body where you are now. Ви можете вже повертати себе до того місця, до того часу, в якому ви знаходитесь зараз. All right, and as you're finishing that experience, I just want to thank Katerina again and Vladimir and Brian. Thank you for being here. Зараз я хочу подякувати Володимиру, Брайану і Катерині. Bill, not Vladimir, Borislav. I am not Vladimir. Say again. It's Borislav, not Володимир, but Borislav. Ah, okay. Thank you. Thank you. Sorry. Вибачте, дякую, Борислав. Borislav, thank you. And thank you all for giving your time. And I hope something I've said has been a contribution to the work that you do over there. And know that my heart is with you. And it's very hard because I have retired and you are very persuasive. Because I've said no to almost everything else that anyone has asked me, but I do have a heart for what you're going through there and all the work that you're doing with people. So thank you very much for having me. Дуже дякую вам за те, що ви мене запросили. Ви дуже наполегливі. І зазвичай я відмовляю більшості людей, які до мене звертаються. Але оскільки я знаю, через що ви проходите саме зараз, тому я дуже радий допомогти і поспілкуватись. Тому подяка всім присутнім, хто приймав участь. And you can see I'm in my retirement home in an island and I have a swimming pool waiting for me. Як ви бачите, я вже на пенсії в своєму будинку, позаду мене басейн, який чекає на мене. Stay warm. You mean warm? Yeah, warm. Stay warm there. Залишайтесь в теплі.
Білле, хочу тобі подякувати за те, що ти доєднався до нас, до нашого ефіру. Bill, I'd like to thank you and thank you that you have joined to our translation, online translation. Хочу сказати, що твоя робота була зараз просто унікальною. Your work, which you have just made, was unique. Я як керівник проєкту пробував стримувати пірнання в транс. I am, as a head of the project, I was trying to keep myself from diving into a trance. Ну, це виходило в мене не дуже гарно. But I wasn't successful. I wasn't good at it. Деякий час я закривав свої очі і пірнав кудись, я сам не знаю, де я був. At some times I just closed my eyes and I dived into some places and I was somewhere I even don't know where I was at that time. Та я хочу відмітити для людей, які слухали зараз нас, ви бачили справжній шедевр. And for those people who listened to us, you witnessed a real masterpiece. Коли ви чуєте людину, і вона нічебто просто розмовляє з вами та каже деякі речі, але оскільки вона вам їх каже, ви пірнаєте кудись дуже глибоко. It seems that you are just listening to a person and that person just saying something to you, but with those words the person gives you a chance to dive into another place. І я впевнений, багато людей тут були в трансі та пережили дуже цікаві стани. I am sure that a lot of people, they were in trance here with your help and they experienced unique states. Я бачив багато праць учнів Мілтона Еріксона. I've seen a lot of works of Milton Erickson's students. Та у кожного учня є своя структура індукції. But the thing is that every student, he has his personal induction structure. Та я багато бачив відеозаписи самого Мілтона Еріксона. And I also saw a lot of tapes with Milton Erickson himself. Та я хочу сказати, що твоя індукція найближча, в моєму розумінні, до роботи Мілтона. But in my understanding, your induction is the closest to Milton's in my opinion, in my understanding. Може, це моє суб'єктивне, але так я вважаю. Maybe it's my subjective opinion, but this is what I think. So, Thank you. It's my Very opinion. Біле, ще раз дякую. У нас час виходить. Якщо, мабуть, у якихось людей є якісь питання до Біла, може, хвилин 5 ми можемо ще затриматись. У кого є питання? Bill, thank you so much, but we are running out of time. Maybe some people, they have some questions. Maybe just for 5 minutes you can stay with us. Maybe we can just answer some of those questions. So if someone... Якщо у вас є питання, зараз ловіть момент та задавайте питання Білу. So catch the moment and ask Bill a question. Катерина, слухаю вас. Це все, я переклала те, що ви сказали. Хай, Білл, всім добрий вечір. В мене таке питання, чи можна потім повторювати заход в транс на підставі запису? Hi, Bill, thank you so much. And I have the question, can we repeat the trance using the video? Yes, please, yes. Oh, Будь ласка. Thank you. Я спасибо. навіть буду рекомендувати людям, які були зараз, продивитися цей запис декілька разів, фокусуючи свою увагу спочатку на стані, куди ви пірнаєте,
а потім спробуючи проаналізувати, що саме казав Білл, та що саме він робив у процесі даної індукції. And I would even recommend the people who participated to use that video and to use the technique and to analyze at first the state in which they were. At first, just to feel the state and then to analyze that The structure. The structure of induction. Можна? Так, звичайно. Кажіть. Я хочу перекладіть, будь ласка, Білу, що він потрясно виглядає, попри свій вік. І дивлячись на нього, йому дуже довіряєш, його професіоналізму. Бориславе, Катерино, просто щира подяка вам і організаторам. Просто, нет слов. Дякую. Дякую. Bill, you look amazing, and the thing is that you are trustworthy, and it's a pleasure to listen to you. And when people see you, they trust you. So thank you so much. Thank you, Borislav. Thank you for this opportunity. Та я ще додам, Білл потрясний музикант, та якщо ви захочете прослухати його якісь треки, додайтесь до його каналу Facebook, та ви побачите не тільки, як він гіпнотизує людей, а як унікально він грає на гітарі. Як нам повезло, пощастило. Бориславе, дякую вам. Дякую. Thanks to Borislav, and we are lucky. Borislav, he also says that you are a musician as well, and that it is possible to listen to your songs on Facebook and to join Facebook and also hear your songs. And that's also great because you don't only hypnotize people, but you also create music. Обов'язково подивимося. Дякую. Добре, всім тоді до побачення. Завтра нас буде чекати Мішель Руш з Каліфорнії у 19:00. Ми продовжуємо конференцію. У нас ще на конференції мінімум 2 докладники буде. Відео буде в групі і посилання на Білла теж буде в групі. Bye-bye, Bill. Thank you. Thank you. Bye bye. Good night.